Це кадри поєдинку Івана Конюка з Івано-Франківська і фріфайтера з Львівщини Павла Стасюка. Перемогу у першому раунді здобув Іван Конюк. Хлопцю 18. Цим видом спорту, каже, займається 2 роки. Дуже хороший суперник. Вийшло мені дуже швидко завершити бій. Я дуже радий. Павлу Стасюку 22. Розповів, фріфайтом займається на 2 роки довше, ніж суперник. Болювань на руку зробив. Спочатку вийшов, закинув ноги на шию, я не зрозумів і руку мою витягнув в той момент. І зробив мені вдушаючий. Сильний суперник, готувався. Ми довго не готувалися з протягом місяця. Суперник, можливо, більше готувався, ніж ми. І тому я отримав перемогу. Кубок України з фріфайту на Тернопільщині проводять 7, розповів президент Всеукраїнської федерації фріфайту Валерій Чоботар. Найголовніше в спорті насправді це інструментарій, яким є спорт, який йде до формування характеру, до вишколу і фізичного, і духовного, і десь в організаційному сенсі, щоб була дисципліна. Тому це, мабуть, найбільший здобуток у цих змаганнях. Ну і хто переможе, він буде одним із кандидатів у збірну України для міжнародних змагань, які, я правда, не знаю, коли будуть проводитися, залежить від тих змін, які зараз є. Вдова заслуженого майстра спорту України Ігоря Слюсарчука, пам'яті якого проводять змагання, Олеся розповіла, яким був її чоловік. Ігор був дуже душевною людиною, і він зі всіма своїми суперниками, неважливо, чи він їх переміг, чи вони перемогли його, бо в тому спорті фріфайт буває різне. І, власне, він зі всіма підтримував зв'язок постійно. Тобто, і він, коли програвав, він навпаки ще більше з цією людиною спілкувався, тренувався для того, щоб стати краще. Чому він насправді починав він з карате, але прийшов до фріфайту у зв'язку з тим, що фріфайт поєднує в собі як бійцівську, так борцівську техніку, тобто це є комплекс і саме. Мінімізація правил дозволяла розкрити себе як спортсмена. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.